Добрий день. Ну, ми вже сьогодні чекали, коли була повітряна тривога, що вже ось цей 3-5, вже будуть вони підготувалися. Ми теж розуміємо, вже всі приблизно так знаємо, що часу стільки треба для росіян, аби знов бути готовими до масованого удару. Але ну, добре, що поки що все тихо. Хотіла у вас в першу чергу спитати, оце введення тисячного енергоблоку, вже що він зараз запрацював, наскільки він взагалі долає ось цей дефіцит в енергомережі, наскільки він нам допоможе тримати, ну не знаю, на якомусь 75% рівні чи на якому? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, дивіться, насправді, звичайно, добре, що атомні блоки всі працюють в Україні. Сьогодні їх 9, тобто 6 блоків – це на Запорізькій АЕС. Вона залишається поза межами роботи енергосистеми України. І переговори по ній йдуть. Також, в принципі, як відомо, заява МАГАТЕ. Але, з іншої сторони, треба розуміти, що попри зниження споживання електроенергії населенням, попри навіть зниження пропускної потужності, тобто підстанцій, так, по яких наносилися ракетні удари, саме більшість по цих об'єктах завдавалось ударів, але все одно цієї потужності її не вистачатиме. Не вистачатиме чому? Тому що ці 9 блоків, скоріш за все, вони не будуть працювати постійно. Тобто мається на увазі, от, від умови кажучи, там, від 1 грудня там, до 1 квітня місяця. Тобто зазвичай завжди в минулі опалювальні періоди в ремонті завжди знаходилось там, ну скажімо так, 3-4 блоки, більше бувало. Тобто це означає те, що, наприклад, ці блоки, які працюють сьогодні, так, тобто вони в будь-якому випадку будуть також виходити ну, в поточний ремонт. Тобто добре, якщо цього не відбудеться, але досвід показує наступне саме те, що так і відбувається. Тобто вони випадають в ремонт. І от, власне, з цієї позиції не можна сказати, що запрацював 9-й блок і всі питання вирішилися. Ні, так не можна розглядати, тому що, по-перше, опалювальний сезон вже так в активну фазу війшов, тобто зимовий період, споживання вже, скажімо так, набрало і набирає свого піку якраз, тобто січень-лютий – це пік споживання електроенергії. І тому, відповідно, оця проблема, яка створена ракетними ударами, скажімо так, зниження пропускної потужності, транспортування, розподіл електроенергії до споживача, так, до неї все одно додається оцей дефіцит електроенергії, виробництва в системі. Тому що раніше, якщо випадали з роботи блоки АЕС, так, наприклад, 1000 МВт от один, от, власне, який ввели, там 2000, то це питання могли закрити теплові електростанції, які спалюють вугілля, газ також спалюють зараз також частково. Сьогодні і теплові електростанції також переживають, вони і завжди, в минулі попередні періоди також, вони, скажімо так, проводили аварійні ремонти, поточні ремонти відбувалися. Сьогодні ситуація складена тим, що частина об'єктів, ну, умовно, скажімо, Запорізька ТЕС також, так, на Донбасі частина ТЕС, так, які залишилися фактично на непідконтрольній території і не працюють в енергосистемі сьогодні. Тобто все це все одно не дозволяє сказати, що навіть за умови роботи 9 блоків от повністю так буде досягнуто абсолютного забезпечення електроенергії всіх споживачів. Власне, в цьому контексті те, що я згадав, що Запорізька АЕС, так, про яку от МАГАТЕ, генеральний директор Гросі, так, він заявив про те, що фактично сьогодні відбуваються переговори про створення безпечної зони, так, тобто відведення зброї там з АЕС, ну, тобто створення фактично умов, я би так це сказав, умов для того, щоб Запорізька АЕС могла повернутися в енергосистему України, тобто щоб вона запрацювала і відповідно обсяг електроенергії видавала в енергосистему України. І там, в принципі, може працювати два блоки. Два блоки – це приблизно десь 1 мільярд кіловат-годин в місяць електроенергії, ну, плюс-мінус. І це, ну, це було би, скажімо так, суттєвим підсиленням, да? Але, знову ж таки, ми бачимо цей юридичний парадокс, ну, якщо це відбудеться, тому що переговори тривають, да? Тому що ми бачимо всі заяви, там і Туреччина, да, наприклад, там переговори відбувалися, представників Росатома, керівника Ліхачова, там і МАГАТЕ, це також показово. Так от, якщо це відбудеться, так, то, знову ж таки, МАГАТЕ буде фактично визначений посередником таким. Ну, це неправильно, це абсолютно неправильно. Ну, якби, найгірший варіант, ну, він от може відбутися. І тоді, фактично, знову ж таки, МАГАТЕ буде отримувати тих дані, технічні дані від юридичної особи, яку створили росіяни на базі Запорізької АЕС. Тобто вони створили там підприємство, назвали його. І, відповідно, вони будуть передавати ці дані МАГАТЕ вже для Енергоатома нашого українського і Укренерго. І от буде така забезпечена робота. В принципі, це така сама схема, як зерновий оцей коридор. Так?
який ми бачимо. Тобто, якщо там це працює, так, то десь логіка така, що і в даному випадку і по Запорізькій АЕС це може працювати. Плюс, якби мінімізуються, ну, так якби були такі скептичні настрої, такі панічні настрої, що можуть бути ядерні загрози, так, і, ну, це дійсно, якби це великий об'єкт, і в будь-якому випадку небезпека завжди в ньому є. Тому ці фактори, да, вони сьогодні, я думаю, так поєднуються. І ще, пане Юрію, ну, ми бачимо, так, це така легалізація терористів. Виходить, нам зрозуміло, треба якось тут правильно, дуже дипломатично грати, бо і потрібно з одного боку для того, щоб Запорізька АЕС працювала на нашу енергосистему, не тільки споживала на свої витрати, бо ми знаємо, що зараз саме так, саме з нашої енергосистеми, в якій так великий дефіцит. Ну, а з іншого боку, не дати легалізувати їм через оці їхні створені фейкові юридичні організації, які діють на нашій території. Щодо імпорту електроенергії, зараз з Європи про це також говорять. З вашої точки зору, ну, перше, чому ми ще цього не робимо? Чи, можливо, ми це вже робимо, але не в достатніх об'ємах? І чи це може бути панацеєю? Ну, імпорт електроенергії, там є питання ключове, це технічна спроможність його отримувати. Тобто ми обмежені потужністю 500 мегаватт, тобто в місяць. І це низький показник. Ну, для порівняння, знову ж таки, коли раніше ми були об'єднані з білоруською і з російською енергосистемою, то там можливість була, скажімо так, десь 5 тисяч мегаватт, тобто в 10 разів більше. Тобто для того, щоб хоча б збільшити потужність на західному кордоні, тобто з європейськими країнами, Європейського Союзу, то це, ну, скажімо так, ну, не встигли навіть лінію Хмельницька АЕС Жешув так завершити. Тобто, ну, мається на увазі технічно її підготувати. Вона є, вона існує, але її технічно повинні були підготувати для експорту електроенергії. Тепер її можна було б використовувати для імпорту електроенергії, але, власне, технічно, на жаль, це не готовість, не є готовими. Тому, відповідно, цих 500 МВт, так, це незначний обсяг. Тобто, і чому його зараз немає також? Тому що, по-перше, там ціна доволі висока на ринку електроенергії в Європі. Тобто вона все одно вища десь 5 разів, ніж в Україні. Ну, якщо подивитися, так порівняти вартість електроенергії. І, по-перше, ну, грошей немає, дуже банально. Ну, от ніби такі попередні якісь є рішення про те, що таке, як його назвали, енергетичний Рамштайн. Так? Тобто там була така зустріч, і там ніби мільярд євро там домовилися виділити, в тому числі на закупівлю можливої, ну, електроенергії. І Зеленський, до речі, про це також казав, що нам потрібно 2000 мегаватт з Європейського Союзу отримувати, 2 гігавати. Тобто тут мова йде про те, що якраз оце десь 3-4 місяці зимових, так, ключових, от грудень, січень, лютий, березень, да, от якраз по 500 мегаватт. От вам і 2000 мегаватт вийшло. Звідки ця цифра? Але, ну, це невеликий обсяг, повторюсь, 500 мегаватт. Воно точково може закрити питання, ну, в Західній Україні, я би так сказав, частково. Навіть той обсяг, який можна потім передати вже з боку от коридору, там Рівненська АЕС, Хмельницька АЕС, в Центральну Україну, він все одно буде мінімальний. Тобто ці, на жаль, обмеження електроенергії, ну, ми бачимо ці чесні заяви, мені здається, що це правильно, це чесна позиція, так, щоб населення знало про те, що все-таки, ну, до березня місяця, на жаль, доведеться, да, якби от жити в умовах таких обмежень електроенергії. І, можливо, навіть гірших, тому що про ось ці 3-5 ударів, на які ще здатна Росія, ми вже, ну, ми всі їх чуємо, ми вже ніби відлік якийсь розпочався, коли вони закінчаться ракети. Ну, і зрозуміло, що вони ще мають здатність виготовляти, і це все буде повторюватися і поновлюватися. А наскільки може вистачити енергетичної системи України? Я знаю, що вам ставлять таке питання, і дуже, ну, треба, я не уявляю, як вам правильно давати відповідь на нього, для того, щоб і не налякати, так, але для того, щоб ми хоча б собі розуміли. І можливість блекауту, і можливість повернення до хоч би там 2 години, через 6, ще якісь ось подібні речі. Як енергосистема може пережити ось ці 3-5 масованих обстрілів? Я не думаю, що наших людей можна налякати. Люди адекватно все розуміють і бачать. Вони розуміють, що відбувається в країні, війна, воєнні дії. І тому, да, можливо, зовнішньо вони часто можуть, якби, робити якесь таке невдоволення. Так? Це також можна зрозуміти. Це емоції людей, звичайні. Так, внутрішньо вони все розуміють. Дивіться, говорити, по-перше, про критичність ракетних ударів можливих, так, не дай Бог, звичайно, щоб більше такого не було. Це можна виключно розуміючи дійсно, скільки запасів є і які можуть бути кількість завданих ракетних таких ударів, тобто там 10, 20, 100, так, 200, наприклад, і одночасно, скільки це може відбутись. Тобто досвід 24 листопада, коли дійсно був блекаут,
повторюся, контрольований блекаут. Тобто, фактично, знову ж таки, мова йшла про те, що АЕС в основному відключили з подачі Укренерго. Це було правильно зроблено для того, щоб зберегти цілісність роботи енергосистеми, щоб потім її підключати. Тобто, фактично, щоб залишилась можливість працювати АЕС, тобто, як найбільшого виробнику електроенергії. Тобто, якщо наступний крок буде ракетних ударів, мається на увазі, так, вже власне пошкодження інфраструктури атомних електростанцій, не тільки підстанцій, так, а й можливості дійсно виробляти електроенергію на самих блоках, так, тобто, ну, на самих АЕС, оце, да, це може завдати шкоди, звичайно, і тоді мова буде йти про оцей неконтрольований блекаут, да, фізичний блекаут, тоді, коли потрібно буде проводити ремонтні роботи на самих об'єктах, а це триваліший вже період, так? Тобто це тижнями можна ремонтувати, насправді, якщо не місяцями. І оце проблема, да. Тоді дійсно це може бути блекаут, який там затягнеться, ну, скажімо так, на місяці, да? Тобто до кінця зими, грубо кажучи, якщо так вже сказати. Ну, будемо сподіватися, що такого не станеться і буде все нормально.